Сьогодні на трасі М-12 поблизу села Прибузьке сталася дорожньо-транспортна пригода за участі Volkswagen Golf та фури. Як зі слів водія фури, Volkswagen Golf виїхав йому на зустрічну смугу. Він, уникаючи зіткнення, з'їхав на проїзну частину, але водій Volkswagen Golf далі продовжувати зміну свого руху і зачепив його вже ліву сторону. Тобто весь удар прийшовся на сторону водія. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинула сім'я, чоловік, мати та маленька дитина 2014 року народження. І одну дитинку госпіталізовано 2006 року народження в обласну лікарню, де зараз їй надають допомогу, дитина в важкому стані. Будуть обставини встановлюватись, яка була швидкість, який маневр, чому це сталося. Але, на жаль, і події.